Відсьогодні починається реєстрація на основну сесію ЗНО. Цьогоріч очікують понад 330 тисяч учасників. Це випускники шкіл, учні, слухачі та студенти закладів загальної, професійної та вищої освіти. Взяти участь у тестуванні традиційно зможуть і випускники попередніх років. Загалом оцінювання проведуть з 11 предметів, проте один абітурієнт зможе обрати не більше 4 навчальних дисциплін. Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання триватиме до 25 березня.